На передовій один український військовий поранений, ще один отримав бойове ураження. Минулої доби противник 12 разів обстріляв наші позиції. ГТВ з заборонених мінометів, а також гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї з 30 мін летіли в бік Павлополя. Дісталося армійцям і поблизу Оріхового та Новотошківського. Про це повідомляє штаб операції об'єднаних сил. Станом на ранок серед українських бійців втрат немає.